Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 1 лютого, понеділок. Це 705-й день анексії Криму. Маски-шоу у Сім Сіті Транс. Як повідомила на своїй фейсбук-сторінці Ліля Буджурова, невідомі особи, у тому числі кілька у повній бойовій екіпіровці, в масках, бронежилетах з автоматами захопили адміністративну будівлю підприємства. Всі, хто знаходяться у будівлі, включаючи керівництво, зараз закриті в одній кімнаті. Силовики ніяк не пояснюють свої дії, не надають жодних документів. Раніше в цьому будинку знаходились телеканали АТР, Ляле і Радіо Майдан. Крім обшуку, російська влада вирішила оголосити власника медіахолдингу АТР банкрутом. Сбербанк Росії подав до арбітражного суду Москви позови про визнання банкрутами Ленура Ислямова і його дружину Ельвіру, повідомило агентство «Москва». Загальна сума позовів склала 2 мільярди 200 мільйонів рублів. Як повідомив агентство колишній тимчасовий керуючий підконтрольної дружині Ислямова Квін Груп Роман Сінченко, позови можуть бути пов'язані з кредитом, виданим Сбербанком компанії. Визнати Ислямова банкрутом, повідомив він, необхідно для того, щоб стягнути його приватне майно, частки в компаніях не тільки російських, а й іноземних. Сьогодні 45-та річниця з дня смерті двічі Героя Радянського Союзу льотчика Амет Хан Султана. В Криму провели 7-й відкритий турнір з національної боротьби «Курєш» серед юнаків «Пам'ять Амет Хан Султана». Змагання відбулось у селі Буюк-Онлар, Октябрьський, Красногвардійського району. Абсолютним переможцем і правом називатися Пєльван, тобто богатир, став мешканець Сімферополя Амірхан Адамов. Участь взяли близько 100 юнаків, які після змагань поклали квіти до пам'ятника Амет Хан Султана в селі Алабаш-Конрад, Амурський, Красногвардійського району. Амет Хан Султан был не только, королем воздуха. Он любил вот эту национальную борьбу Куреш. Мы эту борьбу Куреш, почему мы ее ввели во все календари наши, мы ее 7 раз проводим. Это национальная борьба Куреш. Если бы он был бы живой, он, наверное, бы присутствовал бы на всех наших мероприятиях, я в этом уверен. Вся жизнь эта борьба, она не прекращается, поэтому мы будем продолжать, Федерация Куреш, воспитывать нашу молодежь именно в духе таких, чтобы Ахмед Хан Султану было, и среди нашего народа, и среди других народов, много. В Україні у травні минулого року Верховна Рада ухвалила постанову про надання міжнародному аеропорту Сімферополя імені Амет Хан Султана. А в листопаді минулого року Міністерство інформаційної політики, Служба уповноваженого президента України в справах кримських татар та представництво Меджлісу кримсько-татарського народу в Києві звернулися до керівництва державного підприємства «Антонов» з проханням назвати новий український пасажирський літак Ан-178 ім'ям Амет Хан Султана. Члени Меджлісу у Криму зустрілися з місією Ради Європи. У зустрічі з Жераром Штудманом взяли участь 14 кримсько-татарських активістів, в числі яких члени Меджлісу, представники регіональних меджлісів, родичі кримсько-татарських політв'язнів, зниклих кримських татар та правозахисників. За словами першого заступника глави Меджлісу Нарімана Джеляла, вони хотіли донести до європейської місії про утиски кримських татар на півострові і тиск з боку російської влади. Наприкінці лютого, початку березня місія підготує доповідь з рекомендаціями Генеральному секретарю Ради Європи. Наша встреча длилась не так долго, около 1,5 часов. Естественно, за это время рассказать все те проблемы, с которыми мы столкнулись за последние 2 года, невозможно. На самом деле они не совсем владели информацией, они больше знали о том, что было написано заранее, неплохо ориентировались в ситуации с делом 26 февраля, тем более господин Штудман посещал Ахтема-Чигоза в СИЗО. С нами на встрече была его супруга Эльмира Абдалимова. Мы много говорили о проблеме со свободой слова, ситуации вокруг АТР, Ляле, Мейдана, газеты «Авдек», «Храм», Крымского агентства новостей и много других примеров привели. Говорили об исчезновениях и пропажах. И как раз-таки мы имели возможность на последних событиях, связанных с ситуацией в Джанкое, в Каменском Ленинского района, в мечети в Симферополе на улице Макроусова, мы постарались продемонстрировать всю проблематичность с соблюдением прав человека, с соблюдением вопросов безопасности людей и на их примерах продемонстрировать, какова сегодня в России, а соответственно
в то время как Крым находится под юрисдикцией России де-факто, и в Крыму тяжелая ситуация вообще как таковая с гражданскими свободами, с состоянием гражданского общества. Честно говоря, нам не хватило времени, да и не только нашим гостям, а не хватает зачастую возможности всем объяснить, насколько циничные и страшные вещи происходят в Крыму. Додому через міграційну картку. З 30 січня при в'їзді в Крим з материкової частини України з українським паспортом, навіть за наявності кримської прописки, російські прикордонники вимагають кримчан заповнювати міграційні картки. Про це повідомили кілька кримчан, які 30-31 січня поверталися додому в Крим з інших регіонів України. Російські прикордонники пояснили кримчанам, що нібито отримали розпорядження пропускати всіх строго відповідно до закону. Послалися на федеральний закон про порядок виїзду з Російської Федерації та в'їзду в Російську Федерацію. Раніше російські прикордонники кримчанам дозволяли в'їжджати за українськими паспортами без міграційної карти, якщо у них є кримська прописка. У Криму автовласники не поспішають змінювати українські номери на російські. За даними кримського ГІБДД, кожен п'ятий автомобіль в Криму ще на українських номерах АК. Люди не бажають змінювати номерні знаки, пояснюючи це чергами в Державтоінспекції. Деякі вирішили оскаржити вимогу у Верховному суді Росії. Раніше було заявлено, що всі документи, видані за України, продовжують діяти і після анексії. З 1 квітня в Криму автомобілі з українськими номерами будуть вважатися іноземними. На території півострова вони можуть перебувати не більше 90 днів, після чого мають залишити Крим або отримують штраф. Заставляет это делать. То есть неужели это было сложно взять, перейдя сюда российское руководство, переписать всю базу, тем более вся база была в компьютерах, и не заставлять людей заниматься проблемными этими номерами. Очередя большие очень там, понимаете? Я 4 дня пытался переоформить свою машину перед Новым годом. База зависала каждые полчаса там. Пока не задавался этим вопросом, закона такого нет. Україна не визнає видані в Криму російські номерні знаки і визнавати не буде. У Держслужбі у справах Криму і Севастополя вважають, що визнання окупаційних номерів – це бомба уповільненої дії. В Україні кримчанам радять при утриманні російських знаків заявити про втрату техпаспорта та номерних знаків на авто, тим самим зберегти українські держзнаки. У прикордонній службі України кажуть, що не будуть карати тих, хто при виїзді з Криму буде перекручувати номерні знаки на авто в буферній зоні. Якщо автомобіль заїжджає в контрольний пункт в'їзду-виїзду, і це український номер, і документи на реєстрацію транспортного засобу видані ще на Україні, в нас немає підстав для того, щоб цей автомобіль затримувати або не пропускати. Тобто, звичайно, такий автомобіль проїде, навіть якщо у нього в багажнику є якісь інші номери. С территории Крыма мы не понимаем, каким образом могут заезжать машины в российских номерах, потому что это наша территория. И если мы сейчас разрешаем въезжать таким автомобилем, потом, впоследствии, когда мы будем рассматривать в международных судебных инстанциях, в арбитражном суде, мы дадим основания России говорить о том, что это спорная территория. Они нам скажут: вы же признавали наши номера, вы признавали определенные наши действия. Мы просто можем заложить мину замедленного действия. Конечно, мы будем содействовать и информационно, и в рамках рабочих групп, которые будут создаваться для того, чтобы украинские документы на такие автотранспортные средства выдавались нашими соответствующими органами. У Феодосії десятки сімей залишилися без даху над головою. Мешканців гуртожитка, яке знаходилося на балансі механічного заводу, вигнали зі своїх кімнат. У гуртожитку з'явився новий власник. З'ясувалося, що тепер приміщення не належить заводу. За словами мешканців, протягом дня невідомі люди повибивали всі двері і вікна в кімнатах. Мешканців змусили покинути приміщення. У той же день територію гуртожитку взяли під охорону і обнесли парканом. Пришли неизвестные люди без документов, постучались в дверь и сказали: собирайте вещи и уходите отсюда. У нас есть все документы на проживание, что мы имеем право здесь проживать. Вынесли все вещи. Вот на днях нам позвонили соседи, сказали, что вынесли двери, вынесли все наши вещи в неизвестном направлении. Где наши вещи, никто не знает. Они мне позвонили: приезжай, забирай вещи. Балкон сняли, двери все сняли. У меня ремонт только бы новый сделан. Все сломали, вынесли вот сюда в фойе, даже не пустили уже в квартиру. Вони прийшли і підуть. Так, архієпископ Кримський і Сімферопольський Київського патріархату Української православної церкви Клімент
висловився про російську владу в Криму. Архієпископ звернувся до прихожан з проханням молитися за церкву, яка нині перебуває під тиском російської влади. У середині січня російський арбітражний суд Криму відібрав в церкви перший поверх і передав російській кредитній установі. Я рік мовчав, другий рік мовчав. Але хамство Руслана Бібєка я не потерплю. 13-го він вирішив зі мною розмовляти, 13 січня, вирішив зі мною розмовляти трошки на повищених тонах. 14-го рішення суду. Та хай знає, ми тут 20 років, а вони приходять і підуть. Церква буде, їх не буде. На моїй стороні Бог, на моїй стороні закон, і на моїй стороні всі документи. А ті аферісти хай згадують кінець там Косачова, Садласова. Здохли, коли почали проти церкви воювати. Здохли, як собаки. Активісти громадянської блокади Криму знесли бюст Леніну в селі Партизани Херсонської області. За словами активістів, цей бюст неодноразово намагалися знести небайдужі мешканці села. Проте кожного разу місцева влада його відновлювала. О, башка шевелится. Что целый, оказывается? Давай, давай. Машалла! Машалла! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! У зоні АТО знову неспокійно. Російські бойовики за минулу добу 53 рази порушували режим припинення вогню. Бандформування відкривали вогонь навіть з заборонених мінськими угодами гранатометів і мінометів. За минулу добу вони 53 рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО, в тому числі зі зброї, забороненої мінськими домовленостями. Наші укріплення в районі Красногорівки та Зайцевого противник протягом доби обстрілював зі стрілецької зброї та мінометів калібру 82 та 120 мм. В районі Майорська бойовики застосували міномети та великокаліберні кулемети. Позиції українських воїнів в Новгородському піддалися ворожому обстрілу з БМП та гранатометів різних систем. Напруженою залишається обстановка на околицях тимчасово окупованого Донецька. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї були обстріляні наші опорні пункти в Авдіївці, Пісках, Опитному, Мар'їнці та на шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку мінометному обстрілу піддалися українські позиції в районі Старогнатівки. У Краматорську Служба безпеки України спільно з поліцією затримала мешканця Луганської області, який брав активну участь у бойових діях на боці сепаратистів. Зловмисник приєднався до терористів у червні 2014-го. Воював проти України у районі Красногорівки, Макіївки та Мар'їнки. Після активного наступу українських військ бойовик самовільно залишив бандформування та переховувався від правоохоронців у Краматорську. С июня 2014 года я пошел в ополчение ДНР. Пошел туда по уговору знакомого. В ДНР меня назначили стрелком, выдали СКС. Привезли в город Красногоровку. Помню, как 10 человек с нашего подразделения ездили на границу с Россией получать оружие и боеприпасы. Поначалу служба в ДНР казалась легкой, но когда наше подразделение окружили и начали обстреливать, я решил сбежать. Забрав семью, я выехал в город Краматорск, обратился в пункт помощи беженцам. Но так как я был боевиком ДНР, меня задержали правоохранительные органы. Я раскаюсь, что состоял в этом бандформировании. Притягнути до відповідальності винних у Іловайському котлі вимагають ветерани АТО. Бійці вийшли до адміністрації президента і на годину заблокували обидва виходи з будівлі. Активісти вважають винним в Іловайській трагедії начальника Генерального штабу Віктора Муженко, колишнього міністра оборони Валерія Гелетея і колишнього керівника сектору Д генерала армії Петра Литвина. Останнього добровольці звинувачують у здачі позицій, через що російські війська зайшли у тил силам АТО. В Іловайську і створили котел. Активісти обіцяють приходити з акціями протесту в адміністрацію президента, поки їх вимоги не будуть виконані. За даними військової прокуратури ГПУ, в Іловайському котлі загинуло більше 450 солдатів. Ми пройшли Іловайськ.
Там наші хлопці положили своє життя. З моєго взводу Банга 22 роки. Лежить в могилі в Олександрії. У нас є вимоги до президента, щоб ті генерали, з допомогою яких був створений Іловайський котел, де нас покинули і розстрілювали росіяни, як куропаток, прямою наводкою били. Це наші требування, щоб вони були передані законному суду і відповіли перед народом. Відстороніть від своїх виконання обов'язків тих військовослужбовців, які можуть бути потім визнані винними в Іловайській трагедії. Крапка. Це ті, що ми знаємо, це конкретні прізвища, головнокомандуючий Муженко, бувший міністр оборони Гелетей, заступник головнокомандуючого Назаров, який вже звинувачується в трагедії Іл-76, і генерал Литвин, який оголив кордон і відійшов. Тимчасова слідча комісія, яка була в минулій Верховній Раді, сказала, що ці люди винні в Іловайській трагедії. Все, крапка. Міжнародні санкції проти агресора Росії мають діяти доти, доки окупант не поверне Крим до складу України. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з главою МЗС Канади. Прем'єр упевнений, Росія розпочала велику гру задля зняття санкцій і намагається переконати світову спільноту в цій необхідності. Стефан Діон запевнив, що Канада не визнає анексії українського півострова і підтримує Україну. Це перший робочий візит канадського міністра в Україну після призначення на посаду. Питання незаконної анексії Крима і відповідних санкцій проти Російської Федерації ні в якому випадку також не повинно виключатися з глобального порядку денного. І ми тут щиро сподіваємося на наших канадських друзів. Канадська підтримка України непохитна, і Канада не визнає російське вторгнення та агресію в Україні. Ми не визнаємо те, що сталося з Кримом. Таврійський національний університет імені Вернадського почав набір студентів. Документи приймаються для навчання стаціонарно, заочно і навіть дистанційно. Бажаючи вступити або продовжити навчання в вузі, повинні надіслати інформацію про себе по електронній пошті. Після виклику студенти продовжать навчання в Києві або дистанційно. За словами виконуючого обов'язки ректора ТНУ Володимира Казаріна, технічна база для цього вже створена. І почати дистанційне навчання вуз зможе через 2 місяці. Європейський досвід дозволяє знайомитися з програмою навчання, не прив'язуючись до традиційних термінів початку навчання, запевнив Володимир Казарін. Мы в определенном смысле можем стать университетом, который осуществляет пилотный проект по обучению своих студентов, которые оторваны от университета в силу объективных причин. И университет будет работать с ними в этом режиме, помогая им получить украинское образование. Я думаю, что в этом режиме мы, может, 1,5-2 года с ними проработаем. Я принадлежу к числу оптимистов, которые полагают, что через 1,5-2 года так или иначе мы вернемся в Крым и там дальше продолжим эту работу. У Києві відзначили День кримсько-татарської культури. Захід провели в Ісламському культурному центрі. Гостям розповіли про звичаї, національні костюми та пісні. Так само представили кримсько-татарські орнаменти. Наприкінці заходу гости пригощали традиційними стравами кримських татар. Я думаю, что очень полезно проводить такие мероприятия, так как разные другие народы познают нашу культуру, и даже крымским татарам тоже полезно поучаствовать в этом мероприятии, так как можно узнать древние традиции. 11-річний Емір Мустафаєв став чемпіоном Криму з кікбоксингу. Житель Октябрьського Красногвардійського району з перевагою здобув перемогу над всіма 4 суперниками. На сьогоднішній день в категорії до 32 кілограмів Емір є кращим серед юних кікбоксерів півострова. У змаганні взяли участь більше 250 спортсменів з різних куточків Криму. Переможці утворять збірну півострова. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску «За Аман» з Ельдаром Курцеїтовим. Залишайтеся на АТР. До побачення!